Майданчик центральної станції Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги та медичних катастроф. 8 автомобілів швидких отримав регіон за програмою «Юнайтед-24». Автівки оснащені найсучаснішим медичним обладнанням. Це реанімобілі класа С, які будуть виконувати свої завдання в найвіддаленіших куточках нашої області. Фактично всі вони роз'їжджаються в різні підрозділи. На даний момент автомобільний парк обласного центру екстреної медичної допомоги вже оновлено майже на 100%. Ось ці 8 швидких відправляться до Липово-Долинщини, Глухівщини, Ямпільщини, Роменщини, Шосткинщини. Одна залишиться для Сум. Дійсно приємні події. І ми завжди зустрічаємося, ми завжди щиро вдячні, щиро радіємо за те, що наша служба екстреної медичної допомоги обласна поповнюється такими сучасними гарними автомобілями, про які, я думаю, ще років 10 тому ми могли тільки мріяти. А зараз ми пишаємося тим, що наша медична система, екстрена медична система Сумщини має можливість надавати високоякісну, висококваліфіковану медичну допомогу за допомогою таких сучасних, гарних машин. Тому в першу чергу хочу подякувати керівництву нашого обласного центру за небайдужу, за активну позицію, яку вони завжди проявляли в тому, щоб відстоювати серед інших областей також і інтереси нашого сумського обласного центру, щоб і Сумщина, не дивлячись на те, що вона прикордонний регіон, не дивлячись, що вона знаходиться далеко від центру, вона завжди була в центрі уваги і завжди отримувала найякісніше і найгарніше обладнання, і в тому числі і такі автомобілі. Зустріч на цьому майданчику, каже голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко, вже вшосте. 47 суперсучасних швидких отримали торік і півтора десятки вже в цьому році. Тенденція обнадійлива. Удачі нам усім, перемоги і слава Україні! Героям слава! Посадовці вручають ключі від авто, вони поїдуть за місцем призначення, а директор Сумського обласного центру екстреної медичної допомоги Сергій Бутенко запрошує до центральної станції. Тут ще одна новинка – «Автопульс» від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Медична бригада швидкої демонструє порятунок людини у стані клінічної смерті. Манекен – обладнання реальне, як в реанімобілі, відлік йде на секунди. Стоп компресії, ніхто не торкається до пацієнта. Всі відійшли. Старт компресії автопульсом. Можемо. Ситуація наближена до реальної. Так працюють медики швидкої аж до транспортування в лікарню. Важливий момент – капають умовного пацієнта з великою крововтратою через трубчасту кістку. Мало хто робить це сьогодні, але у нас це робить кожен фельдшер. Якісно і швидко надати допомогу, аби зберегти життя людині. Було, є і буде пріоритетом в роботі, каже Сергій Бутенко. Війна – ще більша концентрація зусиль. Швидкість – це все. Це розширення мережі пунктів постійного базування бригад. Минулого року в травні ми відкрили на привокзальній, і сьогодні у нас там працює 5 бригад, і весь цей мікрорайон 9, Баранівка, Лука, села, які довкола, фактично вкладаються в регламентований постановою Кабінету міністрів України час. Ми відкрили госпітальний пункт на території госпіталя для інвалідів війни, бо у нас якраз оцей от Ковпаківський мікрорайон, він був теж не дуже зручно доїжджати і вчасно. Сьогодні там 2 бригади, і у нас скоротилася вдвічі швидкість доїзду, і на сьогодні ми просто відзначаємо, що якщо такі пункти будуть ще на хіммістечку, то ми закриваємо повністю місто і абсолютно чітко працюємо по постанові. Попри війну, плинності кадрів на швидкій немає. По закордонах не роз'їхались. Рятують людей вдома 24/7. Ми зберегли весь колектив, у нас фактично ніхто нікуди не виїхав. І сьогодні в таких прикордонних районах, як там Білопілля, Краснопілля, Велика Писарівка, Глухів, Есмань, Шалигіна, Миропілля, Есбуда, Ямпіль, у нас скрізь працюють пункти і скрізь працюють цілодобово 7/24 бригади екстремедичної допомоги. На лінії немає автомобілів старше за 2 роки, плюс сучасне обладнання. Результат – високий рівень успішних реанімацій. Боротьба за якість надання швидкої допомоги триває.